бизнесмены, стилисты, разного рода деятельности, которые, в принципе, занимаются кто-то 3 месяца, кто-то полгода, кто-то 2 года, но с редкой периодичностью, они подготовились на протяжении там 6-7 недель готовились и сразятся уже друг с другом, как есть уже участники и из другого клуба Черновцов, с Колизея, Івано-Франковська, з Республіки Молдавія і Києва. Віктор Сергій – приватний підприємець з Республіки Молдова. Почав займатися боксом у 45 років через настанову лікарів, які порадили йому почати більш активний спосіб життя та зайнятися спортом. Ну, я взагалі почав в 45, почав займатися, тому що було стан здоров'я, ну, були проблеми зі здоров'ям. І врачи сказали, посоветували, що треба зайнятися спортом. Ну, почав займатися спортом і не вистачило, і вирішив чуть-чуть єдиноборствами зайнятися. Ну, от і все. От і почти що от 3 роки вже займаюся боксом. Андрій Ігнатюк працює стилістом. Бокс допомагає йому знімати емоційну напругу після важких робочих буднів. Я тут себе почуваю краще після того, як я це от збіж, це все протягом дня, про те, що за день на тобі накопилось, і ти себе відчуваєш краще, так ніби після психолога, ніби вийшов, вигорився, ніби от, тому що потрібно скидати ці емоційні всі негативи, цю грязь, усю, що, яка на тобі назбирає. Мені це допомагає, в кожного свій рецепт, ну це мій рецепт. Вечір боксу білих комірців відбудеться 17 березня. Микола Швець, Анатолій Яроцький, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».